Поправки до бюджету, затвердження соціальних програм та ліквідація московських церков. Ці та інші актуальні для громади питання розглянули на сесії міської ради депутати в Кропивницькому. Вперше за понад рік на засідання запросили ЗМІ. Після повномасштабного вторгнення всі депутатські сесії з міркувань безпеки влада вирішила проводити за зачиненими дверима. Також їх не транслювали онлайн. Але тепер, зважаючи на відносно спокійну воєнну обстановку в Кропивницькому, засідання знову зробили публічними. Більше про голосування в сесійній залі розповість Володимир Іванченко. 10 ранку депутати збираються на сесію Кропивницької міської ради. На розгляд обранців винесли 108 питань, майже 70 з яких земельні. Чи не найрезонансніше в списку про заборону Української православної церкви Московського патріархату? Знайти законодавчі механізми для припинення її діяльності місцеві депутати закликали своїх колег-парламентарів та уряд, направивши відповідне звернення. В ньому, зокрема, йдеться, що УПЦМП ставить під сумнів державний суверенітет і загрожує національній безпеці України. Адже їхні священники виправдовують збройну агресію та поширюють російську пропаганду серед вірян. Депутати закликають припинити договори оренди релігійних споруд, що винаймають московські церковники, та повернути все майно у комунальну власність. Підтримали звернення 23 депутати з 31, які зареєструвалися на сесію. Було проведено експертизу статуту Української православної церкви, де було встановлено, що Українська православна церква має зв'язки із РПЦ, з Російською православною церквою. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, діяльність таких організацій має бути припинена. От тому зараз наступний шлях – це прийняття закону і заборона таких організацій в законний спосіб. Секретар міської ради також виніс на голосування євроінтеграційну ініціативу. Передбачається, що Кропивницька громада підпише меморандум про партнерство з німецьким містом Крефельд. Угода дозволить поглибити економічні та культурні зв'язки та розвивати туристичну галузь. Депутати не заперечували. Цей проект рішення є одним із механізмів щодо розвитку співпраці з громадами інших країн, що особливо актуальне зараз в умовах воєнного стану і в умовах відновлення нашої країни. Це є вкрай важливим також в умовах отримання Україною 23 червня 2022 року статусу кандидатства на членство в Європейському Союзі. Далі депутати взялися за зміни до бюджету та внесли кілька важливих поправок у головний фінансовий документ на 2023 рік. Так, за рахунок внутрішньобюджетного перерозподілу коштів, додаткові 8 мільйонів гривень заклали на зарплати вчителям. Ще понад 5 мільйонів гривень спрямують на медицину. Керівниця фінансового управління Любов Бочкова зауважила, міська казна також отримала додаткові 5,5 мільйонів гривень державної субвенції для роботи органів місцевого самоврядування. До того ж, залучили кілька обласних субвенцій. А саме, субвенція за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами – 109,5 тисяч гривень. Та нова субвенція на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 196,2 тисяч гривень по управлінню молоді і спорту на видатки по оплаті праці координаторів з проведення заходів. Після фінансових – блок суспільних питань. За рішенням депутатського корпусу, цьогоріч в Кропивницькому деякі громадяни не сплачуватимуть за адмінпослуги. Безплатними вони будуть для осіб віком від 80 років, безхатченків, внутрішньопереміщених осіб, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних родин і їхніх батьків та низки інших категорій. Громадяни віднесені до категорії першої та другої постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи з інвалідності Другої світової війни та сімейні воїнів, які загинули та пропали безвісти, особи з інвалідності з дитинства та діти з інвалідністю, особи з інвалідністю першої та другої групи, учасники бойових дій та особи, прирівняні до них, ветерани Другої світової війни.
У владі наголошують, за понад рік повномасштабної війни ворог не зумів внести хаос у діяльність держоргану. Не сталося розколу і поміж депутатів. Міська рада продовжує конструктивну роботу, а рішення обранців так само націлені на покращення умов життя в Кропивницькому для різних верств населення та зміцнення української держави. Всі питання, включені до порядку денного, мають значення, тому що вони стосуються і підприємців, і стосуються пересічних громадян. Одне з найважливіших значень має це внесення змін до міського бюджету, де ми виділили на освіту близько 100 мільйонів гривень. Це заходи на енергозбереження, це заміна абсолютно всіх вікон на пластикові енергозберігаючі, це ремонт покрівель в закладах освіти, от які перебувають в аварійному стані. 12-те засідання сесії міської ради розтягнулося на більш ніж 5 годин. Про дату наступного та питання, які розглядатимуть депутати, буде повідомлено додатково. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут». Отримати комплексну допомогу в одному місці. В Україні працюють вже 8 центрів допомоги врятованим, де фахівці допомагають переселенцям та постраждалим від насилля вирішувати проблеми з житлом, роботою та документами. Докладніше про це розкажемо в сюжеті. З початку року до Центру допомоги врятованим звернулося вже понад 600 людей. Усі вони мають схожу біду. Хтось тікав від війни, а хтось пережив сексуальне чи гендерно-зумисне насилля. Але попри схожі обставини, у яких вони опинилися, кожен з них має індивідуальні потреби. Для того, щоб допомога стала ефективною, у центрі запровадили нову посаду – кейс-менеджер. У Києві на цій посаді працює Юліта Круголяк. Вона знає кожного, хто звернувся за допомогою. До кейс-менеджера звертаються клієнти. В процесі спілкування кейс-менеджер визначає спектр потреб і на основі цього складає індивідуальний план супроводу. Це можуть бути будь-які потреби – влаштувати дитину в садочок, знайти роботу, медицину, ну і так далі. Залежно від того, з чим людина прийшла. Пані Юліта каже, що деяким людям можна допомогти протягом місяця влаштуватися на новому місці, а зрештою працюють доти, доки вони потребують соціального супроводу. Переселенцям шукають житло для тимчасового перебування, а людей, які пережили насильство, селять до кризової кімнати. Сприяємо оформленню документів всіх необхідних. Це може бути довідка внутрішньо переміщеної особи. Часто буває так, що втрачені документи там, по типу паспорт або свідоцтво про народження тут також сприяємо. Робота або шукаємо ми, або перенаправляємо до кар'єрних консультантів, і вони також допомагають скласти резюме, підготовують до співбесіди. Ну і далі людина працевлаштовується. У центрі дбають і про здоров'я. За потреби жінок можуть направити на безкоштовні обстеження до партнерських діагностичних клінік. Крім того, людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, фахівці надають психологічну допомогу. Якщо казати про насильство, то це всі 4 фактори – і сексуальне, і фізичне, і психологічне, і економічне. Звісно, ми працюємо з горем, втратою. Ну і в принципі, любі запити, які є, ми можемо допомогти і приймаємо всіх за потреби. За словами психологині Таїси Шатковської, іноді кількох зустрічей достатньо, щоб стабілізувати стан людини та допомогти їй віднайти в собі сили. Загалом вже у центрі передбачено від 1 до 4 безкоштовних сеансів із фахівцем. У складніших випадках терапію можуть безкоштовно продовжити до 8 сеансів. В першу чергу це стабілізувати стан, тому що людина, яка потерпає, вона загубить себе. Губить те, що вона забуває, те, що вона вміла, знала. Тому дуже важливо нагадати людині, яка вона, хто вона, що вона впорала, що вона живе це життя, вміє жити. І трошки цей стан стабілізувати. Координатор центру Марат Дурдиєв розповів, що у центрі вони завжди шукають можливості для допомоги кожному, хто звертається. І тому співпрацюють із різними фондами та шукають партнерів. Нині від Фонду народонаселення ООН центр отримав наплічники гідності для жінок, куди поклали необхідні гігієнічні засоби, рушник та чистий новий одяг. Такий пакунок – неоціненна допомога для тих, хто покинув свій дім, рятуючись від війни та насилля, стверджує координатор.
директор центру. У нас бувають кейси, бабушка до нас звернулася, син її в чомусь угнітає, це більш таке психологічне насилля, і вона каже, мене десь нема жити, ми беремо її в роботу і допомагаємо, і розміщаємо. У нас є, як я вам казав, КМЦГР, який нам цьому допомагає. І ми майже, з початку нашої роботи у нас не було кейсів, де ми повністю відмовили клієнту і відпустили його з невирішеними питаннями. Звернутися до центру можуть не лише внутрішньопереміщені особи, але й місцеві жителі, які постраждали від війни. Наразі центри допомоги врятованим працюють у Києві, Львові, Запоріжжі, Дніпрі, Чернівцях, Мукачеві, Харкові та Херсоні. Анна Мельниченко, Дмитро Данінков. Новини «Правда тут».